Привіт, друзі! Сьогодні спробуємо розібратись в питанні, в чому різниця між буром і алмазною коронкою, в яких ситуаціях використовується одне або інше, і коли вам насправді потрібна допомога іншої компанії, а коли ви можете задачу вирішити самі. Давайте почнемо з самих маленьких діаметрів. Наприклад, якщо вам потрібно повісити картину, ми цей варіант не будемо розглядати. Для цього ви візьмете ударну дрель в себе в гаражі і зробите це самі. Цей варіант нас не цікавить. Починаємо з перфоратора і бура. Що таке перфоратор, що таке бур? Принцип дуже схожий на дрель, але зовсім інший. Він не електромеханічний, а електропневматичний. Бойок б'є по хвостовику бура. Перфоратор при цьому знаходиться практично в нерухомому положенні. Бур крутиться і за рахунок удару заглиблюється в матеріал. Цей варіант нам підходить, коли ми говоримо про те, що нам потрібно сверлити отвори діаметром від 5 мм до 40. І для цього ви можете використовувати прості бури. Ось такі. Це простий бур, який розрахований для цегли, для бетону неармованого, але він не може проходити арматуру. Або у вас може бути отакий, наприклад, бур, який має спеціальну голову, який, в принципі, може проходити арматуру і може робити там близько 100-150 каліброваних отворів. В домашніх умовах, мабуть, це не потрібно. Але якщо потрібно зробити багато отворів, близько 100, оцей бур рятує. Такі бури використовуються до діаметру 40 мм. Також з ними можна використати, наприклад, подовжувач, який подовжує всю цю систему ще на добрих сантиметрів, ну, від 50 до метра. Тобто, якщо у вас бур довжиною 80 сантиметрів, плюс подовжувач, ще можна зібрати ще метр, 1,80 м, ви можете просверлити. Цей бур навіть може проходити арматуру. Тепер є наступна штука, яка називається шниковий бур. Шникові бури використовуються на діаметрах від 45 до 66 мм. Вони не розраховані на залізобетон, але вони проходять, наприклад, цеглу, бетон неармований, ФБС-блоки. Газобетон, ну, всі матеріали, які менш тверді, вони проходять без питань. І роблять отвори до 66 мм. Плюс теж з ними можна використовувати ті ж самі подовжувачі. І подовжити саму систему, ну, ще, скажімо, на метр. Допомогою такого бура і такого подовжувача можна зробити отвір за допомогою, звичайно, відповідного перфоратора з діаметром до 66 і глибиною до 2 метрів. Але це все класно тоді, коли немає арматури. А коли є арматура, вихід у нас простий. Ми можемо використати тільки отакі речі. Це алмазні коронки з алмазним сегментом, які працюють вже зовсім по іншому принципу. Коли бурова машина крутить алмазну коронку, немає ніякого удару, принцип безударний, відбувається прохід бетону, залізобетону лише за рахунок алмазного сегменту та зв'язуючого, який цей алмазний сегмент тримає. В ручному режимі ми можемо робити ці отвори до діаметру 150-160, наприклад, використовуючи якусь подібну машину ручну. А в стаціонарному варіанті ми можемо робити отвори 500 мм навіть в діаметрі. Глибина цих отворів практично не обмежена, вона обмежена або задачею, або здоровим глуздом. Використовуючи подібні подовжувачі, які без проблем нарощуються, можна робити і 8, і 10 метрів глибиною отвору. Тому, в залежності від вашої задачі, використовуватися може абсолютно різний тип інструменту, і це завжди вирішується по місцю.
Тобто для маленьких отворів це може бути перфоратор бур. Для дуже маленьких отворів це може бути побутова дрель. Для діаметрів від, скажімо, 40, 50, 60 до 150 це може бути ручна машина сверлильна, яку ви тримаєте руками, вам не потрібно нічого більше, крім отакої, назвемо її дрелью, та відповідної коронки відповідного діаметру. Але коли мова йде про діаметри більше 150 мм, вам потрібна стаціонарна бурова машина, яка кріпиться на той матеріал, в якому ви хочете виконувати отвір, з коронкою відповідного діаметру, з подовжувачами, ну і так далі. Коли ми буримо цеглу, газоблок, піноблок, бетонний армований, це все ще м'які матеріали, ми спокійно використовуємо бури відповідного діаметру, конфігурації з відповідним перфоратором, і нам для цього не потрібна спецтехніка, бо це вже все, це спецтехніка. Це навряд чи ви будете купувати собі додому, вам простіше замовити ці послуги у відповідної організації, яка вам ці отвори зробить. Все, дякую за увагу, побачимось.